цю 16-річну дівчину на наше шоу теж привела мрія. Привіт, я Сюзанна, я здесь для того, чтобы осуществить свою мечту. Затятою прихильницею проекту «X-Factor» Сюзанна стала задовго до його появи в Україні. Дівчина передивилася всі випуски британського шоу і мріяла, що колись підкорить сцену «X-Factor». Это более чем то, о чем я мечтала. У меня действительно есть кумиры, которые начинали свою творческую жизнь вообще с «X-Factor». Та же самая Леона Льюис. Для меня это моя любимая певица. Сюзанна вірить, що зможе скористатися своїм єдиним шансом. Подих захоплює. Ну тоді давай, щоб не перехопило, ось сходи, які, можливо, тебе ведуть до слави. Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста. Меня зовут Сюзанна. Хорошо, что вы будете петь? Я буду петь песню Бейонсе, соул дивы «Hello». Понад усе зараз дівчина боїться схибити, адже вона за крок до здійснення мрії. Як вони реагують, вони у захваті, подивіться, вони всі п'ятерка. Сюзанна, ви юна богиня просто. Ви великолепна. У вас велике будущее. Да, вам моє. Ну только если вы попадете ко мне. Не знаю, я как раз очарован. У нее есть подача, у нее есть какой-то стиль. Я ценю в человеке личность. Должна быть личность. Она очень яркая, необыкновенная. Просто бриллиант. Я хотела больше всего на свете оказаться на этой сцене. Просто это моя мечта. Ваша мечта сбылась. Твоя мрія дала тобі 4 так від студії, які сидять перед тобою. Спасибо. Тим часом у залі точиться запекла суперечка між суддями і предмет їхньої гострої дискусії – Сюзанна. Вже на наступному етапі судді стануть суперниками. Вони поділять учасників між собою і кожен з них робитиме все можливе, аби у «X-Factor» переміг саме його учасник. І вже зараз одразу двоє суддів прагнуть, щоб Сюзанна потрапила до їхньої команди. Сергій Сусідов не сумнівається, що під його опікою ця дівчина претендуватиме на перемогу у «X-Factor». Сюзанна – це
такой арабский бриллиант, я бы сказал. Девушка с арабскими корнями, самородный талант, от природы поставленный голос, генетика, особое строение связок, это очевидно. Звезда, которая, если будет зажжена, она подвинет ноги. Серега переконаний, що саме він, а не Сергій Сусідов, зможе запалити зірку Сюзанни. Критик, как бы, ну, он не продюсер. Я не вижу конкуренции вообще. Ще одна така суперечка, і я не впевнена, що ці четверо колись будуть вітатися один із одним.